Святий Августин каже, що неймовірно гарно створений цей світ. Наскільки він гарний, гармонійний, прекрасний і чудовий. І той, хто створив цей світ, Бог, ще більш чудовіший, красивіший. І неймовірно, не можна його описати, який красивий, який добрий. І ця доброта в Ісусі Христі втілилася тут на землі. Краса і доброта, і істина, і спасіння. І чудово дає нам Ісус, каже, беріть і їжте моє тіло, беріть і пийте мою кров, щоб ви мали вічне життя, щоб ви мали ту неймовірну чудову гармонію, святість і доброту, яка є в Богові, і вічне життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має вічне життя. І так, як мене послав Отець, я через нього живу, так і ви, хто їстимете моє тіло і питимете мою кров, будете жити мною. Вже тут на землі, гармонійно, у святості, у доброті, у вічності, в тисячу раз, неймовірно, гарно, добре і безмежно, вічно.